бачив такі аудиторії не всі на старому корпусі. 12 квітня до Національного університету Острозька академія завітала головна редакторка щоденної всеукраїнської газети «День» Лариса Івшина. Вона представила студентам перевидання книги «Україна інкогніто» та «Силами кого знака». Ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник звернувся зі вступним словом. Ця зустріч із студентами, яка перша відбулася, вона мене теж вразила, тому що вразила, по-перше, своєю безпосередністю, по-друге, високим інтелектом. І по-третє, тим, що студенти завжди можуть цій людині щось почерпнути. Під час зустрічі Лариса Івшина зазначила. Справді, «Україна інкогніто» 20 років. Передавалася 10 разів і підтвердила свою і досі актуальність. Так чи інакше, нам потрібно розібратися в історичній своїй традиції і ніколи не застосовувати історію тільки для заліків, а застосовувати для життя. Якщо ми хочемо мати міцну державу-фортецю вже після випробувань цієї жахливої війни. Наприкінці студенти поставили низку питань Ларисі Івшиній. Протистояти та зашкоджувати російські пропаганді. Говорили про інформаційний фронт, протидію російській пропаганді, сучасні виклики української журналістики в період війни.